як одна церква, як одна тіло, Господь, в тому і дусі. Боже, благослови кожного, Господь, який присутній на цьому місці, і нехай Твоє ім'я буде возвеличене і прославлене во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Боже наш! Слава тобі і велич імені Твоєму, Господь! Сьогодні Ти з нами на цьому місці. Ми просимо, перебувай, Господи, по-особливому, наповнюй кожного з нас. Ми знаємо, що Ти у кожній дрібниці, Господи, присутній. Ти наше життя наповнюєш, Ти наповнюєш цю вселенну. Але сьогодні ми просимо чогось, Господи, особливо віща Твоєї присутності, Господи, щоб виконувалось Слово Твоє тут, Господи, в церкві, в зібранні святих. Слава тобі, Боже! Перебувай з нами, Еммануїл.
Твоєму сьогодні, Ісусе, Духом Святим. Господи, слава Тобі, Отець Небесний. Слава Тобі, Господи. Народ Твій сьогодні до Тебе взиває в єдності, Боже. Шукаючи лиця Твого, ми просимо, Господи, яви цю благодать, Господи, сьогодні на нас. Як Ти являєш в повсякденному житті, Господи, так само і милість, яку Ти явив, Господи, і благодать, яку вилив на нас сьогодні.